Будівля на Гончара 4 – прибутковий будинок катеринославського купця Штейна. Споруді 125 років. На жаль, відомостей стосовно архітектора не збереглося. Це є загадка. Мало інформації про самого Штейна. Будинок із гномами – своєрідна енциклопедія архітектурного декору Катеринослава кінця 19 століття, наголошує історик Максим Кавун. У нас є багато різних цікавих будівель, але в цій будівлі ми бачимо практично всі тоді популярні елементи декору. Жіночі голови, химери, сатири, два варіанти голів левів і загадкові статуї гномів. Така кількість елементів декору – забаганка власника будівлі, розповідає історик Максим Кавун. Найбільш цікавий елемент – це фігури гномів. Вони дійсно мають такі завершення, шапки як гноми. І тримають в руках молоточки. Ну, чотири фігури збереглися. В архітектурі України немає аналогів таких. Значить, ну, звичайно, коли тема молотка, то це можливе масонське дійсно значення, але масони не залишають документів, тому залишається тільки це, значить, як гіпотеза. Будівлі приписують чимало містичного. Історики ставляться до цього скептично, однак наголошують, будинок із гномами здатен стати родзинкою туристичних маршрутів. На третьому поверсі взагалі дуже цікавий елемент. Це статуя, яку не можна однозначно тлумачити. Це, можливо, хімера, це лев такий з пащею відкритою. Але вони мають такі вуха характерні для хімер, але вони мають крила. Тобто це, можливо, і грифон. Ну, я скоріше думаю, що це хімери. Бачимо ми такі дуже злі ці істоти. Ну, химерам різні приписують властивості і відганяти злих духів, значить, і інші. Прикрашений будинок і квітковими елементами. Колись на ньому були і башти, розповідає історик, та після Другої світової війни їх не відновили. До того ж, споруда цікава не тільки архітектурою, але й історією тих, хто тут мешкав. Тут розташовувались квартири відомих осіб. Зокрема, тут жив професор Терпігорєв Олександр Митрофанович. Це один із засновників гірничого училища, інституту, відомий геолог. Багато років історики Дніпра висловлюються за збереження будівлі з гномами в автентичному вигляді. Я багато років виступаю за реставрацію цієї будівлі. Можливо, її можна і реконструювати, і надбудувати якийсь мансардний поверх без, значить, проблем для фасаду. Ну, мені здається, що ця будівля, вона може заграти новими фарбами зараз. 3 роки тому з будівлі відвалились 2 жіночі голови із зачісками римських матрон і впали просто на мостову. Ці елементи втрачені назавжди. До того ж, в соцмережах з'являється відео від дніпрян, які обурені тим, що з будинку відвалюються шматки ліпнини. І це вже не про архітектуру, а про безпеку перехожих. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.